в нашій професії немає штампів, хоч принаймні дуже багато відсотків операцій вони схожі одна на одну, але кожен пацієнт – це особистість, це індивідуальний випадок, тому ми також підходимо до цього індивідуально, і це завжди новий опит, яким хочеться ділитися, який хочеться здобувати. І з кожним роком це щось дуже цікаве, скільки б років не працював. Тому що медицина, вона розвивається кожним днем дуже такими великими кроками вперед. І ми намагаємося йти з нею крок у крок. Я багато років під час навчання, по-перше, хотів стати хірургом. Але потім з кожним роком, відвідуючи операційну, професія анестезіолога, професія лікаря інтенсивної терапії мені більш сподобалося, тому що допомагати людині організувати її сон, зробити такий стан, коли немає болі, і допомогти хірургам у цьому, як не тільки пацієнту. Для мене це стало більш цікавим та інтересним. Мій робочий день, він прописаний, звісно, в інструкції нашого закладу охорони здоров'я, але багато операцій, багато станів пацієнтів, вони не підпадають під норми часу. Тому я не можу, якщо в мене по розпорядку дня закінчився робочий день, але я під час операції не даю допомогу людині, я не можу піти, тому це зазвичай дуже ненормовано. Скільки часів буває? Буває 10 і 12 годин, буває і більше. Коли в нас є чергові зміни у відділенні інтенсивної терапії, то це 24 години. А ваша дружина має відношення до медицини? Так. Де ви познайомилися? Ми познайомилися в медичному училищі, де навчалися. Ще за декілька років до вступу у Одеський національний медичний університет, в якому я закінчував навчання. За що дуже вдячний, бо вони дали той вектор руху і той багаж знань, які допомогли в подальшому опанувати мою спеціальність і знаходитися тут і допомагати людям, як завжди хотілося.